Вітаємо вас з Днем вишиванки 2020 року! Ми надзвичайно щасливі і нам дуже приємно приєднатися до цього свята. Ви знаєте, тема цього дня є родинне дерево. І треба пам'ятати, що всім треба прощати і любити один одного. І тому ми йдемо до всіх наших близьких і рідних і їм нагадаємо, що ми їх любимо і треба прощати. Треба любити і прощувати одне одного, але в вишиванках. Тож давайте, їдемо з нами. Мені треба зазирнути в те небо, що в очах зелених у твоїх, це ніжна зброя. Мені треба подих чути, голос твій, як мені бути, і парю немов у вісні я, де ти моя люба. Я завжди поруч, я вітром і сонце, за твоїм віконцем, ти просто знаєш, що я тебе бачу. І я без тебе плачу, чи ти мене вже пробачив, бо я тим паче. Хей, мені треба, гей, треба відчувати, гей, мені треба, гей, все пробачати, гей, мені треба, гей, треба відчувати, гей, мені треба, гей, все пробачати. Мені треба, жив у тебе, краплю тебе, твого серця і твої вроди, океана води. Мені треба лише трохи пригадати легкий дотик, парю немов у вісні я, де ти моя люба. Я завжди поруч, я вітром і сонцем, за твоїм віконцем, ти просто знай, що я тебе бачу. Треба відчувати, гей, мені треба, гей, все пробачати, гей, мені треба, гей, треба відчувати, гей, мені треба, гей, все пробачати, треба, все пробачати. Акапельно, ready? Треба, все пробачати. І так наразі кажемо слава Україні! Героям слава! З Днем вишиванки!